Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина, і наша команда зібрала для вас головні події п'ятниці. Україна перетнула позначку в 9 тисяч коронавірусних хворих. Такий добовий показник вперше із квітня. У стаціонарах Дніпропетровщини практично 1000 хворих. Завантаженість ковідних ліжок – 30%. У Дніпрі новий міст знову ремонтуватимуть. Цього разу лагодитимуть опори. У міськраді запевняють, рух транспорту не перекриватимуть. У Дніпрі з'явиться ЦНАП у форматі прозорого офісу. Триває масштабна реконструкція колишньої будівлі індустріального райвиконкому. Позаду демонтажні роботи, у розпалі – ремонтні. Легенда спорту. До Дніпра із США завітав 4-разовий олімпійський чемпіон і 5-разовий рекордсмен світу з плавання Лені Крайзельбург. І про це та інше далі розкажуть наші журналісти. Україна перетнула позначку в 9 тисяч коронавірусних хворих за попередню добу. Це вперше із квітня, кажуть у МОЗ. І хвороба продовжує стрімко ширитися. Найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстрували у Харківській, Львівській, Одеській та Донецькій областях. Несприятлива ситуація з поширенням коронавірусу і на Дніпропетровщині. У нашому регіоні майже 900 нових недужих. Це вдвічі більше, ніж за попередню добу, говорять в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах Дніпро, Першотравенськ, Кривий Ріг, Нікополь та Марганець. У стаціонарах практично 1000 хворих, завантаженість ковідних ліжок – 30%. Це один з показників, через який область потрапила до помаранчевої зони карантину. Кількість людей серед госпіталізованих – це дуже важливо. 92-93% – це люди невакциновані. Тобто ми вже бачимо реально, що COVID-19 – це хвороба, це пандемія невакцинованих людей. Якщо на початку вересня ми реєстрували там до 200 випадків, то, як бачимо, згідно статистичних даних, то вже це близько 900 випадків за добу. І динаміка зберігається зростання. Також зросла і тижнева захворюваність майже на 90%. Наразі Дніпропетровщина подолала позначку в 1 мільйон щеплених. Це третина від загальної кількості. Але щоб мати колективний імунітет, кажуть експерти, вакцинуватися мають 70-80% жителів області. Із жовтої у помаранчеву. Протягом останньої доби Дніпропетровська область побувала у двох карантинних зонах. Спочатку у жовтій, а вже ближче до вечора 23 вересня потрапила до помаранчевої. Школи, кафе, кінотеатри, музеї тепер працюватимуть за новими правилами. Більше у нашої Лади Донець. Хоч зона помаранчева та карантинні обмеження жовті. Помаранчевий рівень епіднебезпеки не містить додаткових обмежень та є сигнальним про наближення регіону до червоної зони, зазначають у МОЗ. Поки що правила гри такі. Школи мають право працювати лише, якщо вакциновані не менше 80% вчителів, хоча б однією дозою. Проте це не стосується початкових класів. На сьогодні у Дніпрі не працювали лише дві школи. 21-ша вчиться наживо. Тут майже 84% працівників щеплені. Їхнє активне вакцинування розпочалося 1 вересня. За цей період ми вели роз'яснювальну роботу. Сюди запрошували представників медицини, які розповідали про необхідність вакцинування. І зараз ось за ці 20 днів з 20% до 84, майже 5, ми вже дійшли до такого результату. Із 72 освітян тут щепилися 65. У початковій школі вакциновані всі вчителі. Діти, я знаю, вони дуже хочуть навчатися очно, тобто ходити до школи, спілкуватися, грати, гуляти. Ну, тобто це для них дуже важливо. Вчитися традиційно, у класах, а не вдома, хотіли всі – і вчителі, і діти, і батьки. Зараз у нас активно йде підготовка до ЗНО, та це важливо, щоб у нас був якийсь контакт активний з вчителем, та це набагато легше зробити саме у школі. Ми говоримо, щоб вони обов'язково там мили руки почаще. От, маски їм, звісно, вони маленькі, ще маски вони не носять, але, тим не менше, наші вчительниці, допустимо, якщо на перериві, там маски обов'язково виходять. Тобто вони обов'язково, ось ці дезінфіцируючі средства обов'язково є. Після школи рушаємо до одного з торгових центрів Дніпра. А це з десяток закладів харчування, кінотеатр, парк атракціонів. Адміністрація ТРЦ слідкує за дотриманням карантинних вимог. Охорона усім відвідувачам нагадує про те, що треба вдягнути маску. Розміщені антисептики на вхідних зонах по центру. Загальна кількість
відвідувачів, розповідає директорка, не змінилася. Понад 10 тисяч у будні. Без змін і число охочих поїсти. Анастасія працює на фудкорті. Каже, як приймала від 30 до 70 людей щоденно, так і приймає. Просимо обов'язково одягати маску. Ну і ще сьогодні, якщо людина представляє сертифікат про вакцинацію, то ми обслуговуємо без маски. Більшість працівників ТРЦ вакциновані. Щепилися колективно ще на початку літа. Кожен старається тримати своє робоче місце в чистоті, адже за цим слідкує і адміністрація центру, і Держпродспоживслужба. Ми придержуємося норм, ми зміряємо температуру, ми ведемо документацію, графік ведемо, ми міняємо перчатки, кожен три часа маски міняємо, кожен день перевіряємо температуру, обрабатуємо градусник. У нас всі столи розставлені згідно карантинних норм. Якщо це один стіл, то не більше 4 осіб за столом. Якщо це поодинокі столи, то вони на відстані 1,5 метра. У кінотеатрі 6 залів. Є менші, більші, проте схема розсадки у всіх однакова, відповідно до карантинних вимог. Більш детально ми дивимося за гостями, просимо вдягати ще раз масочки, якщо гості не вдягають, і наповнювати залу 2/3. Тобто частіше робляться обходи у залу, щоб дотримувалися дистанцію, тобто ряд через 2. Парк атракціонів щоденно приймає до 60 відвідувачів. Тут гуляють діти до 14 років із батьками. Якщо вакциновані, обмежень немає. А хто без довідки про імунізацію? Ми також приходимо, дивимося, спостерігаємо, щоб всі були в масках, щоб всі держали дистанцію 1,5 метра, щоб всі біля один одного не гуляли. Обмеження і в музеях. У закладах культури під час помаранчевої зони слід обов'язково дотримуватись маскового режиму та дистанцію 1,5 метра. Зокрема, Дніпровський художній музей зараз приймає в одній залі не більше 15 відвідувачів, а під час технічної перерви у приміщеннях проводять дезінфекцію. Будемо сподіватися, що все ж таки люди будуть не тільки ходити до магазинів і купувати необхідне, але будуть і відвідувати музей. Лада Донець, Василь Самовар, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 100% вакцинований. Це про колектив 84-ї школи Дніпра. Викладачі кажуть, щепилися від ковід ще до початку нового навчального року. Директорка закладу говорить, нікого не вмовляли і не примушували. Усім вистачило 2020 року. Тоді підхопила корону переважна більшість педагогів. Ще одним поштовхом для вакцинування стала позиція батьків школярів. Вони виступили проти онлайн-навчання. Подробиці далі. На минулому році ми вивчили ознаки подільності на 2. Хто мені може пригадати і пояснити? Повторюють старий матеріал та вчать новий. Заняття у 84-й школі Дніпра у звичайному режимі. На дистанційку там не збираються. Бо до початку нового навчального року від ковід вакцинувався увесь персонал. І педагоги, і техпрацівники. Кажуть, помилок минулого року не повторюватимуть. Тоді на корону захворіли 17 із 27 педагогів. Тож тим, хто залишився у строю, довелося розподілити робоче навантаження. Так, сумніви були, але я оцінила всі ризики і зробила цей крок. Дуже переживала за перенесення вакцинації, але все пройшло безсимптомно, я цьому дуже рада. У нашому колективі були ті, які перехворіли легкою формою ковід, але були ті, в яких була тяжча форма. І тому, звичайно, вони нам про це розказували, інформували нас, щоб ми також робили для себе якісь висновки. У школі кажуть, онлайн-навчання стало випробуванням для всіх. Поступово всі пристосувалися, знайшли нові форми та платформи для засвоєння матеріалу. Але раділи новаціям не всі. Серед незадоволених були і батьки, для яких домашня наука дітей стала ще однією роботою. Дитина вчиться моя в 7 класі цієї школи. Дистанційку пережили, ми до неї пристосувалися. Але очна форма навчання краще для дітей. І для батьків це легше. Директорка школи говорить, вони імунізацію працівників обговорювали, бо знали, при запровадженні жовтої карантинної зони працюватимуть лише ті освітні заклади, де вакциновані 80% працівників. Однак ніяких умов не ставили. Кожен зробив свій вибір самостійно. Хоча певним чином освітяни врахували і побажання батьків учнів, зокрема, неможливість деяких дітей займатися дистанційно. 15% наших учнів ще не мають гаджетів для того, щоб проходити дистанційне навчання, і не мають швидкого інтернету. Ось у нас в закладі декілька провайдерів, і не всі працюють з нормальною швидкістю, яка для нас потрібна. Отже, 400 школярів 84-ї школи зараз гризуть граніт науки у звичайному режимі. Ймовірно, що з понеділка, 27 вересня, так вчитимуться вже всі учні Дніпра. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Натомість три вищі Дніпра перейшли на дистанційку. ДНУ та Університет Нобеля продовжать роботу, тільки не будуть щеплені не менше 80% персоналу. Натомість ректорат Металургійної академії прийняв рішення про навчання в режимі онлайн до 29 січня 2022 року. Вхід студентів до вишу заборонений. Новий міст, якому цьогоріч виповнюється 55 років, знов ремонтуватимуть. Цього разу лагодитимуть опори. Їх за весь час існування центральної переправи не реконструювали жодного разу. Деякі конструкції з тріщинами чи пошкоджені. У мерії вже оголосили тендер на капремонт опор мосту. Якщо встигнуть провести його цьогоріч, роботи розпочнуть у 2022-му. За рік обіцяють впоратись. У міськраді запевняють, рух транспорту не перекриватимуть. У нас есть ряд экспертных заключений, которые мы начали изготавливать после того, как первая часть моста была закончена. И она касается исключительно опор самого моста. Опоры находятся в разном состоянии. Некоторые абсолютно в работоспособном, некоторые имеют на себе трещины, некоторые имеют какие-то повреждения в результате столкновения с судами, либо чем-то другим. Подводная часть находится, в принципе, в неплохом состоянии. У Дніпрі чоловік з дробовиком прогулювався поряд з однією зі шкіл. Сталося це в Самарському районі. Побачили чоловіка діти, які повідомили про інцидент директору закладу. Керівництво школи моментально викликало правоохоронців. І вже ввечері в соцмережі TikTok учні та батьки побачили пост. 136-та школа, сьогодні ваш останній день. Подробиці в Олександра Тущенко. Діти побачили підозрілого чоловіка, який прогулювався територією школи. У його руках зброя. Він просто проходив повз школи. Дітям здалося, що в нього в руках є зброя. Тому, звичайно, що ми одразу ж зреагували на таке повідомлення і викликали національну поліцію. Правоохоронці приїхали, та чоловіка поруч із школою вже не було. А ввечері того ж дня занепокоєні батьки почали присилати директору закладу скріншоти з тіктоку. 136-та школа. Сьогодні ваш останній день. Хочу засмутити, але буде круто. Будуть ходити мерці. Сьогодні приїжджала поліція. Перша – Алмазова. Друга буде учениця із паралелі між першим А чи другим Г. Одним з перших цей текст побачив син Сергія, який вчиться в 8 класі 136-ї школи. Хлопець показав сторінку TikTok матері, а та вже і чоловіку. Переживали, що тут син вчиться, ребенок молодший в першому класі. Може, хтось пошутив, знаєте, як у нас звичайно це відбувається. Молодь зараз багато доступного в інтернеті, все пишуть, що хочуть, то роблять. І вже наступного ранку в школі працювала слідчо-оперативна група. Вони розпитали дітей і вчителів, а дирекція школи подала заяву до Дніпровського районного управління поліції. За фактом погроз соціальній мережі учням однієї з шкіл міста Дніпро відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, а саме погроза вбивством. Наразі триває слідство, вказане питання знаходиться на контролі ювенальної превенції. Санкція даної статті передбачає покарання від арешту до обмеження волі на строк до 2 років. Зараз в школі підвищили заходи безпеки, дітям розповідають про те, як поводитися в соціальних мережах, а ще екіпажі Нацполіції час від часу патрулюють територію навколо школи. Та й раніше до школи просто так було не потрапити. Тут стоять турнікети, а двері зачиняють після початку занять. Здравствуйте. А мені там, я зараз з Ярославом Юрійовичем буду зустрічатися з ним, а 8 клас сина забрати на автобусі. Зараз сторінка в TikTok, з якої надходили погрози, заблокована. Кому вона належала, має встановити поліція. В учнів та їхніх батьків своя версія. Це був жарт, і, скоріш за все, за цим стоять самі діти. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Найбільший у Дніпрі ЦНАП у форматі прозорого офісу. Триває масштабна реконструкція колишньої будівлі індустріального райвиконкому. Від старого приміщення там залишились лише стіни, кажуть ремонтники. Уже позаду демонтажні роботи, тепер у розпалі ремонтні. Вже поштукатурили стіни, виконали стяжку підлоги. Нині прокладають електрокомунікації та встановлюють вікна. Бачила майбутній ЦНАП і наша знімальна група. Отримати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини чи оформити пенсію. На Слобожанському проспекті 8 невдовзі запрацює новий ЦНАП у форматі прозорого офісу. Там дніпряни зможуть отримати до 300 послуг – від адміністративних до соціальних.
мешканець міста Дніпра прийде в одну будівлю і зможе отримати і адміністративні послуги, і послуги соціального характеру, і послуги пенсійні. Буде відсутня необхідність бігати, здійснювати реєстрацію місця проживання в одному місці, в іншому місці отримати там якусь допомогу соціальну, а в іншому місці зареєструвати своє майно. Він може це все зробити в один день. У ЦНАПі адміністратори прийматимуть людей на перших двох поверхах замість окремих кімнат Open Space, а на третьому та четвертому поверхах оброблятимуть документи. Тут у нас буде два великі Open Space. В одному відділенні ми будемо приймати населення з питань призначення державних допомог, компенсаційних виплат, а також субсидій. В іншому у нас будуть надаватися пільги та соціальні гарантії. Мережа ЦНАПів на Дніпропетровщині найбільша в Україні. Їх в нашому регіоні 80. З початку року ми відкрили 23 ЦНАПів. Нещодавно ми були майже в найвіддаленішій точці нашої області, це Маломіхайлівка, і там ми відкрили черговий ЦНАП, і нам залишилося до кінця року відкрити ще 6 ЦНАПів, і ми дуже чекаємо ці події для того, щоб також бути першими в Україні. Дніпряни з нетерпінням чекають на відкриття нового центру надання адмінпослуг. Сталкувалися з великими труднощами, особливо, коли паспорт отримати, це було неймовірно. Це було дуже тяжко. И паспортный стол еще был далеко у нас, возле на Клочко, там мы ездили. Особенно, когда внучку я оформляла на паспорт, это было. И долго ждали. А тут будет прекрасно. Наразі у Дніпрі працюють два ЦНАПи – на правому та лівому березі Дніпра. ЦНАП на Слобожанському буде найбільшим у місті. Його площа – понад 3 тисячі квадратних метрів. Центр планують відкрити у 2022 році. Марія Требошенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нові меблі у дитсадках, термомодернізовані фасади у школах. У Нивотродівській територіальній громаді інфраструктурні проєкти реалізують у закладах освіти. І викладачі, і діти кажуть, такі трансформації вперше за роки незалежності України. Перетворення бачила наша Анастасія Вільхова. Осінь, осінь вже прийшла. Йдуть дощі, нема тепла. Про яку пору року я тільки що розказала? Ось за такими новенькими партами наразі тепер готуються до школи вихованці дитсадка «Сонечко» в Ниві Трудовій. Старі столи, яким зо 30 років, пішли в небуття. Нам Нивотродівська громада закупила ось такі гарні, зручні парти. Ми дуже задоволені, що нам допомогла громада, і зараз ми користуємося ними. До «Сонечка» ходять понад 70 дітлахів. Наразі парти зі стільцями оновили у двох групах садочка – у найстаршій та наймолодшій. Так як дитячий садочок у нас функціонує з 80-х років, то деякі меблі вже були застарілі. Сільська рада прислуховується до наших побажань. Поступово поновлюються меблі. Про дітей, які вже здобувають знання у школі, громада теж дбає. У триповерховій Нивотродівській школі замінили майже 300 вікон та утеплили стіни за технологією вентильованого фасаду. Це дозволяє суттєво зекономити на опаленні. Крім того, полагодили дах. Зараз навколо монтують новий паркан. У школі навчається майже 400 учнів. Половина з них мешкає в навколишніх населених пунктах. За ці роки, за часи децентралізації, це на протязі останніх 5 років, виділені колосальні кошти на модернізацію школи. Це енергоефективність, це забезпечення учнів меблями, партами, комп'ютерною технікою. І ми маємо на сьогодні таку гарну школу, яка в нас знаходиться в центрі села і є прекрасною нашого села. У громаді переконані, інвестиції в культуру повернуться творчими здобутками. Серед адресатів допомоги – і Нивотрудівський будинок культури. Зазвичай на свята його зала повна. Нещодавно в закладу замінили крісла. Тепер у планах – оновлення даху. У нас найбільша проблема будинку культури – це тече крівля, перший і другий поверх. В цьому році ми надіємося, що ми зробимо цю крівлю. У складі Нивотрудівської територіальної громади 8 сіл. Серед них і Вільне. Там також приділяють неабияку увагу освітнім закладам. У місцевому ліцеї, де навчаються 120 дітей, цьогоріч оновили перший поверх. Як ми уходили в травні, було не дуже гарно, 1 вересня прийшли, були в захваті від цього всього ремонту, так неочікувано сталося все. В цьому навчальному році були виділені кошти на наш ліцей на перший поверх. Прекрасне освітлення, гарні стіни пофарбовані, сучасні
сучасна підлога, і це має естетичний вигляд. Нивотрудівська громада створена у 2015 році. Навколо неї згуртувалося понад 4 тисячі мешканців. За цей час, кажуть у громаді, втілили більше інфраструктурних проєктів, ніж за всі роки незалежності України. Наша Нивотрудівська об'єднана територіальна громада вирішує в першу чергу питання дитячих закладів, питання освіти. Все робиться для того, щоб нашим дітям було комфортно, затишно в нашій громаді. Щоб в подальшому це були жителі, не просто жителі нашої громади, а люди з великої букви. І ми пишатимемося тим, що ми вклали зараз в них свою любов, а вони в майбутньому нам віддячать. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Легенда спорту у Дніпрі. До нашого міста із США завітав 4-разовий олімпійський чемпіон і 5-разовий рекордсмен світу з плавання Лені Крайзельбург. Колишній одесит, який ще юнаком переїхав до Америки, вперше за 18 років відвідав Україну. У басейні спорткомплексу «Метеор» славетний чемпіон поспілкувався з тренерами і юними плавцями. На цьому відео американський плавець Лені Крайзельбург у зеніті слави. На Олімпіаді в Сіднеї у 2000 році він здобув 3 золоті медалі на дистанціях 100 і 200 метрів на спині та естафеті. Таке не забувається, каже спортсмен. Перша золота медаль в Сіднеї на 100 спина – це була найпам'ятна. По-перше, тому що я знав, що я стал олимпийским чемпионом, звание, которое у меня никогда никто не заберет. Это самое, конечно, такое близькое ко мне к сердцу. Лені Крайзельбург у Дніпрі вперше і гостював тут 2 дні. Каже, йому сподобалося, особливо спілкуватися з юними плавцями та передавати їм свій досвід. Самое главное – чесному этому это отдаваться. Когда ты делаешь что-то с улыбкой и честно отдаешься, тогда у тебя такая адреналин и энергия такая получается, которая может давать фантастический результат. И вот это мой меседж всем, с кем я юношем, с кем я сталкивался. На зустрічі з Лені зібралася повна зала. Спортсмени, їхні батьки та тренери СК «Метеор». Він дуже простий, позитивний, уверенний і інтересний чоловік, відкритий. З ним можна пообщатися, він не як зірка якась, а просто звична личність, яка досягла максимальних вершин спорту. Кожен міг поставити запитання олімпійському чемпіону. З моєї точки зору, це дуже корисно, тому що це можливість для наших ребят, для батьків, для тренерів, для спортсменів побачити приклад успіху. Оскільки Леня, він удивительний спортсмен, він пройшов дуже цікавий і дуже трудний путь спорту. Після зустрічі – автограф-сесія та селфі з американською зіркою плавання. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». «Екомайстер-2021». У Дніпрі 3 дні проводитимуть всеукраїнські змагання із судномодельного спорту. Понад півсотні учасників із майже усіх українських міст зібралися на кар'єри «Червоного каменя». Там вони випробують свої човни на швидкість та вправність. Бачила перегони наша Галина Ізмайлова. Швидкість цих електричних човників – приблизно 100 кілометрів на годину. Дистанція на змаганнях – 95 метрів. Мчать трикутником та овалом. Зазвичай це займає секунд 7. Загалом, щоб показати себе, кожен учасник має 6 хвилин. Кожна модель зроблена власноруч за жорсткими правилами. Ні менше, ні длиннее, ні тяжелее или не легче. Там одна кришка, один пропеллер і так далі. Це все прописано от в толстій книжці правил. Ну, тобто, взрослі дядьки себе зробили таку гру, називаємо лодочками. Є взрослі дядьки, які пускають модельки самолітиків, їх гораздо більше. Пускають модельки ракет. От ми пускаємо лодочки, нам це подобається. Найстаршому дядькові тут 70 років, та є й діти, найменшому 10. 11-класник Андрій із Дніпра почав займатися судномоделюванням 5 років тому. Бо, каже, його дідусь порадив знайти заняття, де треба думати головою і творити руками. Тож хлопець спробував майструвати човни і захопився. Нині Андрій – кандидат у майстри спорту із судномоделювання та двічі чемпіон всеукраїнських змагань. Емоції, коли ви... Надо успевать за моделькой, вы должны ее чувствовать, вы должны понимать, когда вам тормозить, когда вам надо набирать скорость, сбрасывать. Это очень интересно.
А програмістка Євгенія із Сум займається судномоделюванням з 14 років. Зараз їй 22, і вона майстерка спорту міжнародної категорії. У списку її досягнень – срібло на чемпіонаті світу. Сначала начал заниматься папа мой спортом, я поехала, мне было безумно скучно на первых соревнованиях на самом деле. А потом мне построили мою первую модель, и я уже начала ездить как спортсмен, разбила модель, разгрохала, папа ее починила, и потом мне стало уже более интересно, уже адреналин появился. Це ювілейні змагання із судномодельного спорту. Їх проводять вже в 20-те. Нині серед учасників найбільше дніпрян – 22. Міська станція юних техніків на сьогодні налічує 3 окремих будівлі, в яких займаються понад 600 дітей. І, безумовно, для того, щоб вийти на сьогоднішні змагання і представляти наше місто, ми маємо щоденно проводити роботу, тому педагоги на базі 3 закладів займаються з дітьми, навчають їх і судномоделюванню. Найкращих учасників візьмуть у національну збірну України. Попереду у них чемпіонати Європи та світу. Щоправда, коли будуть перегони, поки що невідомо. Через пандемію коронавірусу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». І інформація наостанок. У Дніпрі через марафон у неділю 26 вересня перекриють середмістя. Тому громадський транспорт курсуватиме по-іншому. Зокрема, автобуси, які прямують до вулиці Андрія Фабра та Соборної площі, об'їздитимуть. За скороченою схемою рухатимуться і тролейбуси. Як саме, детальніше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому ютуб-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим. Вдалих та насичених вам вихідних.